Доброго вечора. Ви дивитесь у прямому ефірі телепроект «Школа здоров'я», а це означає, що наступні 45 хвилин ми будемо говорити про важливу тему, яка допоможе зберегти або відновити ваше здоров'я. І ви можете телефонувати до нас за номерами телефонів, які бачите на своїх екранах, і ставити свої запитання. Сьогодні у нас тема «Харчові отруєння», а особливо про дітей. Гостя в мене сьогодні Ірина В'ялова, лікар-педіатр вищої категорії інфекційного відділення комунального неприбуткового підприємства «Міська дитяча клінічна лікарня». Доброго вечора. Добрий вечір. По традиції я вже дякую кожному своєму гостю, який приходить в цей ефір, за те, що в понеділок, в перший день робочого тижня, вечором, ви все ж таки прийшли сюди і готові ділитися інформацією. За це вам дякую. Дякую за запрошення. Ну і оскільки я анонсувала, що тема у нас харчові отруєння, і це дуже широка тема, можливо, ми не зможемо детально обговорити якісь нюанси, але в загальному охопимо найважливіше на сьогоднішній день. І хотіла би почати з того, що таке харчові отруєння і що їх, не знаю, викликає, провокує, звідки вони можуть взятися. Харчові отруєння – це така група захворювань, які зазвичай супроводжуються попаданням інфекції та токсинів через їжу, через воду та через брудні руки, через рот. Тобто найчастіше це є фекально-оральний шлях передачі, попадання такої інфікованої їжі та води, а також, звичайно, контактний через брудні руки чи брудні предмети. І ця група захворювань зазвичай має спільний перебіг, швидко розвивається, протікає із такими інтоксикаційними симптомами та симптомами ураження шлунково-кишкового тракту. Вони уражають різні групи населення, і дітей, і дорослих, і осіб похилого віку. Також вони характерні, в принципі, круглий рік, але найбільш характерні в теплу пору року. І, звичайно, це зараз актуальна тема. Чому так? Тому що зазвичай ця інфекція, яка є хвороботворною, вона любить тепло для свого розмноження. І якраз в теплу пору року, яку ми так чекаємо, вона собі гарно розмножується у харчових продуктах, у воді, на поверхнях і є, звичайно, дуже небезпечною. Ви кажете, що хворіють всі, але чи є якась схильність, що найчастіше все ж таки діти, чи все ж таки дорослі, чи все ж таки люди похилого віку, чи немає такого якогось поділу? Хворіють всі, але важче переносять дітки раннього віку і особи похилого віку, а також люди, які вже мають на цей момент зараження, хронічні якісь захворювання, особливо, якщо вони в якихось стадіях декомпенсації. Звичайно, такі люди, вони важче переносять ці харчові отруєння і токсикоінфекції. Чи може бути так, що людина навіть не знає, що в неї харчове отруєння, ну, наприклад, просто поболів живіт, чи там просто якісь нехороші відчуття, і вона не звертається до лікаря, а це може мати негативні наслідки або повторювати ще раз? Так, звичайно, тому що будь-яке захворювання може перебігати в різних формах. Може бути легка форма, може бути середньої важкості, може бути важка, а може бути стерта навіть. Коли людина навіть і не розуміє, що з нею здається, ну так трошки понудило, десь там трошечки не так оправився, десь там апетиту трошки не було кілька днів. Але в цей момент, звичайно, є небезпека в чому? Перш за все, це може перейти в хронічні форми без лікування належного. По-друге, ця людина може бути заразною для оточуючих. Що найважливіше, що дорослий, не знаючи, що сам хворий, може заразити свою дитинку. І потім питання, чому захворіла дитина, як вона вдома? І, здається, не ходить в дитячий заклад, і не ходили в кафе, і не їли на вулиці нічого, а захворіли. Тому що, швидше всього, ми так і пояснюємо, хтось може бути носієм, не хворим з яскравими проявами цієї хвороби, але носієм і бути заразним, рознощиком цієї інфекції. Які симптоми все ж таки з'являються, навіть якщо такими в'ялими, невидимими, щоб людина вже зрозуміла, треба щось робити з шлунком?
Ну, так, як я і казала, це є інтоксикаційні прояви, тобто в'ялість, погане зараз, самопочуття. Зараз стільки стресу, стільки навантаження роботою і така погода, що кожен, мабуть, глядач скаже, ой, все, у мене харчове отруєння, бо я в'ялий. Ні, це не просто в'ялість, це буде така вже більш виражена в'ялість, це може бути якась гарячка невисока, не обов'язково висока. Це може бути знижений апетит, це може бути така посилена частота серцебиття підвищена, низький, навіть може бути холодний піт, людина така більш пітлива, більш ослаблена, важче переносить фізичні чи емоційні навантаження, але це, звичайно, ще і шлунково-кишкові розлади. Тобто нудота, блювота, біль в животі, він може бути як слабкий, так і більш різко виражений, такий переймоподібний. І, звичайно, розлади випорожнення. Це може бути як і в частоті проявлятись, так і в вигляді. Но обов'язково це має бути дуже частий стілець і дуже рідкий. Це може бути стілець 1-2 рази на добу, але вже з певними змінами, з певними додатковими негативними домішками в калі. Тобто, якщо є якісь зміни, наприклад, зміни кольору, зміни консистенції, зміни вигляду того калу, частоти, болі в животі, нудота, блювота, біль голови, в'ялість, або навіть деякі токсини можуть викликати запаморочення, галюцинації. Ну, наприклад, ботулотоксин, так, він же ж впливає, має вплив на нервову систему, і відповідно будуть навіть такі симптоми. Тобто, якщо є якісь такі любі розлади, звичайно, що варто звертатися до лікаря, а лікар вже собі зрозуміє, в яку групу захворювань це віднести, які до обстеження варто зробити, щоб правильно встановити діагноз. Ірина, ви сказали, може перейти в хронічну форму. Що це означає? Бо мені здавалося, якщо я вже не контактую з інфекцією, то й не буде проблеми. А хронічна форма, в моєму розумінні, це щось, що з нами залишається дуже довгий період. Так, коли організм не переборює інфекцію, але в той же час ця інфекція не є яскраво виражена, але, наприклад, той самий сальмонельоз, він може бути у важкому прояві і викликати такі гострі, яскраві скарги у пацієнта, так, високу гарячку і інші, але може мати токсичний вплив на, наприклад, на серце, на сечовидільну систему, на нирки, і потім це призводить до хронічних таких наслідків захворювання. Наскільки важливо дивитись, що ми їмо? Не пам'ятаю, хто сказав, можливо, ви підкажете, що найважливіша наша аптека – це на нашому столі, для того, щоб потім не йти в аптеку і не купляти таблетки. Давайте спробуємо розкласти по поличках, де і з якими ми нехорошими продуктами, які можуть бути заражені, можемо стикнутися. Зараз час відпусток, а це означає, що більшість наших глядачів подорожують потягом. І от буквально недавно у мене був досвід, група людей, 20 дітей, і зранку троє вже себе погано почувають. А ми, відповідно, в потязі задали собі запитання, що можна дозволити цим дітям їсти з того, що батьки їм дали, а що не можна. Ну, найпоширеніші продукти, які всі беруть, це варені яйця, це канапки з ковбасою, сиром, це якісь чіпси, печиво, кексики. От що з цього набору є табу, а що все ж таки можна собі дозволити взяти в дорогу? Це справді дуже важлива тема влітку, тому що і поїздки, пікніки, і навіть різні міроприємства на вулиці, концерти, де є вуличне харчування. І я деколи, прогулюючись на таких заходах, звертаю увагу, що там немає можливостей дотримуватися доброї гігієни і санітарно-гігієнічних навичок в момент приготування цієї їжі, подачі, немає добрих холодильників для зберігання цієї їжі, розігріву правильного. І страшно стає за людей, які харчуються. Як ви себе стримуєте не піймати людину за руку і не кричати? Я думаю, що правильно якраз організовувати такі передачі, як ваша, де доносити все-таки санітарно-гігієнічні навики до широкого кола населення, різних його верств, і дітей, і батьків, і дідусів, бабусів, які будуть навчати, відповідно, всіх своїх нащадків, і будуть більш обережні, і добре будуть думати, що варто
придбати у вуличних продавців, а і що взяти з собою в дорогу і накормити дитинку в дорозі, а що не про варто? Про потяг. Перш ніж ви почнете розказувати, я хочу наголосити, що ми працюємо в прямому ефірі, а це означає, що можна телефонувати до нас у студію, розказати свою історію за контактами, які ви бачите на екранах, з якими продуктами ви стикалися, які проблеми у вас були, що робити, можливо, у вас будуть ще додаткові запитання по темі отруєнь. А також у нас іде пряма трансляція на сторінці ТРК РАІ у соціальній мережі Facebook, і свої запитання ви можете нам писати. Ну і продовжуємо за потяг. Так, що брати? Що точно не варто брати? Значить, дивіться, про ці бактерії, про які ми говорили, які найчастіше можуть викликати харчові отруєння, харчові токсикоінфекції, вони дуже добре розмножуються при температурі від 10 градусів і до 60-70. Відповідно, якщо ви не маєте можливості розігріти їжу до 60-70 градусів і після цього вже її спожити, коли ви будете розуміти, що хвороботворні мікроорганізми вже знищені, то відповідно ви цю їжу не повинні брати. Не можна брати з собою в дорогу їжу, яка потребує термічної обробки, яку ви не можете надати в дорозі. І ту їжу, яку ви теж не можете піддати термічній обробці, через те, що вона така є, наприклад, холодець, чи сметана, чи йогурт. Ви ж не можете його піддати термічній обробці, бо вони, в принципі, не піддаються термічній обробці. Наприклад, творог. Так? Бажано споживати їжу щойно приготовлену, а не яка зберігається довше 4-5 годин при кімнатній температурі в таку теплу пору року. І, звичайно, що в дорогу бажано брати продукти, які можна зберігати згідно рекомендацій виробника при цій температурі. Певні продукти в консервній упаковці, так, вакуумних упаковках, де написано, що можна на протязі, наприклад, доби зберігати вакуумні упаковці при температурі відповідній, яка є зараз в оточенні. Бажано, щоб це були більше сухі продукти і ті, які взагалі не потребують термічної обробки. Наприклад, добре вимиті, правильно вимиті фрукти, овочі, то саме печиво, про яке ви говорили. Якщо кекси, то само собою звертати увагу, щоб там ні в якому випадку не було кремових наповнювачів, тому що всі креми – це якраз дуже гарне джерело, середовище для розмноження хвороботворних мікроорганізмів і, звичайно, воно потенційно небезпечне для майбутнього отруєння. І тому навіть ті самі, якщо ви берете в дорогу яйця, бутерброди з сиром, з ковбасою, то ви повинні розуміти, що ви їх з'їте в ближчих кілька годин при, звичайно, зберіганні не на сонці. Тому що далі вони є вже небезпечні. Кожна хвилина, в яку перебуває цей продукт не в холодильнику при температурі менше 10 градусів Цельсія, він вже стає потенційно небезпечний. Бажано з собою брати все-таки сумки-холодильники з холодогенами, де хоч трошечки може подовжитися час нормального збереження цих продуктів. Я думаю, що якщо тим більше така спека на вулиці, то краще справді випити води, з'їсти яблука, добре вимитого, чи справді звернутися в заклад громадського харчування і там щойно приготовлену їжу з'їсти. Я думаю, що кожен захід такий організований повинен бути продуманий наперед, де можна похарчувати безпечно діток, правда, наприклад, після досягнення пункту призначення, так, той самий Київ, наприклад, куди ви мандрували з дітками, так, і... Так, в мене одразу два запитання з вашої відповіді. Заклади харчування і миття рук. Давайте поговоримо спершу про гігієну, так? Наскільки ми можемо себе убезпечити, так? Якось передбачити це отруєння, не допустити, що ми повинні знати, вміти робити. І хочу тут включити запитання про різні дезінфектори. От коли є спреї, якісь гелі, наскільки це нам допомагає? Звичайно, найкращим методом себе захистити – це є часте миття рук. Щоразу після будь-якого відвідування там санітарно-гігієнічної кімнати, мається на увазі там туалету, приходу з вулиці –
в процесі приготування їжі, коли ви берете продукти миті, не миті, сирі, варені, це теж треба постійно мити руки і змінювати прилад, яким ви готуєте їжу. Обов'язково руки треба мити з милом, бо дезінфектори – це теж непогана річ в дорозі, але, на жаль, вони не знищують весь спектр хвороботворних бактерій, які нас оточують. Але там іноді так пишуть. Вони так пишуть, так. Я так думаю, що є трошечки такий і маркетинговий хід, і там, напевно, є багато умов, яких саме треба дотримуватись. Наприклад, час експозиції. Я так знаю, що в деяких написано нанести на руки, і експозиція 15 хвилин. Ну, тобто ви ж так не будете сидіти робити, 15 так? хвилин, щоб воно подіяло і вбило. Зазвичай попшикали і пішли щось там брати, їсти, пити і так далі. Тобто є деякі нюанси, яких теж треба дотримуватися. Але це, звичайно, така паличка-виручалочка десь в мандрівках, в поїздках, де немає можливості доступу до води з милом. Але бажано, як тільки є така можливість, нею скористатися, звичайно. І, звичайно, мити продукти. До речі, для діток рекомендовано мити продукти не просто проточною водою, не обов'язково з милом, але проточною водою до чистоти і бажано навіть ошпарювати кип'ятком. Не всі про це знають, але навіть ту саму полуницю, оскільки вона у нас не є повністю гладенькою поверхнею, так, яблучко легко помити. Полуниця має багато зернинок, за які можуть все-таки ховатися мікроорганізми і спори найпростіше. Ви знаєте, читала одну статтю колись в одному в журналі інфекційних інфектології, де було сказано, що якраз рекомендовано ошпарити безпосередньо перед вживанням. При цьому не страждає якість продукту, кількість в ньому, якщо безпосередньо перед вживанням ошпарили і з'їли, не варити, мається на увазі, а ошпарити. І тоді ви убезпечуєте свою дитинку і себе від занесення і гельмінтів, і інфекції. Треба буде спробувати, адже зараз сезон уже відносно... Я, до речі, в тому ж журналі було написано відносно миття продуктів. Здається, так і хочеться, правда, з грядочки там щось зірвав. А це ж в селі, дощик помив, вітерець висушив. Мушка сіла. Яка перед тим сиділа, не знати де. Розумієте? І це треба все враховувати. І котик пробіг, і собачка пробігла, тварини теж, до речі, є розносчиками інфекцій. І тому про це не треба забувати. І домашні нам здається, теж. І домашні, всі. Так вони ж вдома. Не дуже обізнані з правилами санітарно-гігієнічної культури. Розумієте. І вони також можуть бути розносчиками інфекцій. І, до речі, тут треба ще згадати, що серед тих хвороботворних мікроорганізмів є конкретно патогенні і є умовно патогенні, так звані. Тобто ті, які викликають захворювання не завжди. В сильному організмі, в малій кількості, вони не будуть хвороботворними. Але якщо вони попадуть в ослаблений організм, в дитячий організм, де слина і шлунковий сік не мають такої протимікробної активності, де або в осіб похилого віку, якщо вони попадуть, або в особи, які мають хронічні захворювання, зараз в процесі лікування отримують якісь певні препарати ослаблені, не мають достатньої опірності, вони можуть бути хвороботворними. Тобто, в принципі, це навіть ті бактерії, які в нас можуть жити, наприклад, та сама кишкова паличка, в надмірній кількості, або якщо це такий більш хвороботворний її штам, вона може бути реально хвороботворною, викликати небезпечні наслідки. І та сама кішка, собачка любима, хомячок сидить в клітці, ну та сама, наприклад, але черепашка, ручки, діти. Теж може бути розносчиком. І та сама мушка, яка сіла на полуничку чи яблучко. Чи... Я зрозуміла, що ви намагаєтесь сказати, все. В селі ми теж миємо. В селі треба мити все, так. Рекомендуєш. А вітер як розносить пил з доріг і зі всього іншого, по яких перед тим пройшлися корівки, кіски, овечки, ну так? Все, будемо мити все. Ще, до речі, я почала говорити, не завершила. Відносно миття, наприклад, той самої морквочки. Якщо хочеш з'їсти сиру морквочку, її треба не тільки витягнути з грядочки і почистити, потім помити. Її рекомендують, от ті ж, той же ж самий журнал інфектології, спочатку ретельно вимити від бруду, від землі, потім почистити, потім знову ретельно вимити. Якщо ви хочете сиру з'їсти, ну, якщо ви ще ошпарите, то буде ще краще. Тобто, от тоді ви можете бути впевнені, що ви не занесли з тим сирим продуктом собі ні глисти, ні бактерії. Складно це все. Або менше їсти, або більше часу тепер доведеться на це витрачати. Про харчові заклади.
Ми можемо вдома з цією морквою навести лад. Так. Але як ми можемо бути впевнені, що якщо ми прийшли в якийсь кафе, ресторан, святкувати дитячий день народження, наприклад, чи там ми не зможемо собі заробити харчове отруєння? Це дуже цікава і болюча тема, бо періодично ми всі відвідуємо якісь заходи, міроприємства, святкування. І тут ми повинні покластися на добросовісність власників і шеф-кухарів, тому що при прийомі на роботу і періодично, щопівроку, вони повинні проходити медогляди. Не повинні допускатися до роботи хворі люди, які зараз мають гострі прояви захворювання, які мають захворювання на шкірі, якісь гнійничкові захворювання на шкірі, гострі типу ангін навіть захворювання, якісь хронічні ринофарингіти бактеріальні, пневмонії навіть, тому що ті самі стафілококи, стрептококи, вони теж можуть бути джерелом харчових токсикоінфекцій. Та, навіть якщо не сама бактерія, то її токсини, які вона буде виділяти в тому продукті. І тому надзвичайно важливо, щоб персонал, який працює в засобах громадського харчування, в закладах громадського харчування, вони обов'язково повинні бути в цьому дуже добросовісні і ретельні в підборі такого кадру. Та. І, звичайно, кухня. Кухня має бути ідеально чиста і з дотриманням. Я так думаю, що професіонали, вони цьому всьому навчені, вони знають, і як правильно розділяти готування, в процесі готування сирі продукти від варених, як правильно зберігати і скільки часу м'ясні продукти, молочні продукти, наскільки розігрівати. Сусідство, зберігання в холодильниках, як правильно зберігати. Адже так само, якщо ви одночасно закладаєте в холодильник велику кількість їжі, він не спрацює, він не охолодить вам швидко до певної температури той об'єм харчових продуктів. І кожну, так як я раніше говорила, кожну хвилину, коли він вище 10 градусів, вже хвороботворні мікроорганізми має здатність там розвиватися, і цей продукт може бути потенційно небезпечним. Ірина, але погодьтеся, що далеко не на кожній кухні є ідеальна санітарія, чистота. І буває так, що я навіть читаю в своїй соціальній мережі, серед своїх друзів, сходив там в ресторан чи сходила в якесь кафе і себе погано почуваю. І багато людей не звертаються потім в цей заклад харчування, тому що не знають, як довести, що отруїлись саме там і чи все взагалі реально. Що мають знати потенційні ваші пацієнти, якщо вони з цим стикнулись? Чи можна щось у цьому випадку зробити? Перш за все, якщо виникають після відвідання якогось закладу розлади, травлення, якісь погіршення самопочуття, треба звернутися до лікаря для діагностики, що саме людину турбує. Чи це справді є підозра на харчове отруєння, на харчову токсикоінфекцію. Якщо є підозра, то проаналізувати, тому що, в принципі, залежить ще також від часу, скільки минуло від відвідин того закладу. Так? Якщо вже минув місяць, то це вже дуже мала ймовірність, що може бути якісь наслідки, пов'язані з цим відвідинами закладу. Але зазвичай такі розлади розвиваються досить швидко. Деколи достатньо півгодини, щоб вже проявилася хвороба. Деколи це може бути 1-2 доби, ну найчастіше 1-2 доби, може бути трошечки довше, до 5 діб, в залежності від сил захисних резервів організму і кількості тої їжі інфікованої, яку він спожив. Ви ж розумієте, що хтось з'їв там одну ковбаску, а хтось з'їв цілу тарілку. Ну, звичайно, що той, хто з'їв цілу тарілку, швидше проявить цю проблему і швидше звернеться до лікаря. Значить, перш за все, звернутися до лікаря для діагностики, якщо це є підозра за харчову інфекцію і за кишкову інфекцію, і саме пов'язує пацієнт із відвідинами того закладу, я думаю, треба обов'язково і повідомити той заклад, і повідомити лікаря, що він це пов'язує з відвідинами цього закладу. Тому що якщо беруться матеріали в пацієнта для досліджень, як
яка саме інфекція викликала цю проблему, є небезпечні інфекції. І для того, щоб точно встановити діагноз і причину, потрібно брати не тільки матеріали від хворого, але і частинки тої їжі, яка, можливо, викликала ту проблему. Зазвичай, якщо є... І попередити, щоб її не давали іншим клієнтам. Так, визначити, чому інфікувалася ця їжа, чи, можливо, занеслася інфекція від одного із працівників. Відповідно, вже заходи йдуть в закладі безпосередньо з працівниками закладу харчування. Чи важливо тут мати якийсь чек, який підтверджує, що даний пацієнт справді був в тому закладі? Тому що, можуть сказати, ми вас не пам'ятаємо, ви в нас не були. Я думаю, що тут би вам добре порадили юристи, але я впевнена, що, звичайно, любий чек в теперішній час так, кілька днів бажано потримати. Так, додатково це рекомендую, якщо ви будь-що купили, кілька днів чек потримайте, так. На всякий випадок. І це стосується, мабуть, і супермаркетів, і, ну, на ринках нам не видають чек, але також ми додому можемо принести, тим паче в багатьох супермаркетах зараз продають вже готову їжу. І це теж може бути... Це саме стосується кухонь супермаркетів, так. Ну, ми бачили на національних телеекранах різного роду програми, так, на яких показують недобросовісних... Стає страшно. Так, недобросовісних таких підприємців, тому, власне, я про це питаю. Справді, чек, стає страшно. Чек треба тримати, інколи страшно їсти. Зараз, оскільки літній період, у нас починаються пікніки. І дуже часто в гори з собою беруть люди різного роду консерви. Чи можуть вони бути джерелом небезпеки? І як це можна виявити, побачити? Чи це якось можна візуально побачити? Зазвичай, якщо при виготовленні цих консерв було дотримано всіх правил її приготування, то більшість хвороботворних бактерій знищується. Є тільки клостридія ботулізму, яка не знищується при високих температурах, тому що вона виживає навіть при температурі 120 градусів Цельсія. І, звичайно, токсин цієї бактерії є надзвичайно токсичний. І, на жаль, важко лікується людина, яка спожила цю хворобу, тому що ви, напевно, чули в засобах масової інформації, були повідомлення про отруєння ботулізмом і анатоксин, який необхідний для порятування життя таких пацієнтів, знайти було один період взагалі неможливо, потім вже закупили партію і зберігають її в Києві, і є круглодобова служба, яка видасть цей анатоксин при потребі в будь-яку точку України, але все ж таки краще цього уникнути і знати такий факт, що ця клостридія при своїй життєдіяльності виробляє повітря, і це повітря вздуває саму консерву. І тому, якщо ви взяли з собою консерву, і вам навіть здається, що трошечки десь форма консерви змінена, кришечка трошечки десь випячується, вибухає, краще викинути і вберегти себе, своє життя і своє здоров'я. І це, мабуть, стосується домашніх консерв всіх, в тому числі? Всіх, так. Всіх. Це тільки консерви м'ясні, чи це може бути і, наприклад... Рибні. І гриби, і риб, любі консерви. Любі консерви. Звичайно, найбільше це є м'ясні рибні, грибні консерви, але це може стосуватися любих консервів, і овочевих, і фруктових. От яка вона підступна. Це не буду повторювати назву, бо не вимовлю за вами. Що стосується грибів, чим вони ще небезпечні, чи нам варто тільки про ботулізм переживати, чи нам варто ще чогось іншого боятись? Того ж самого, що це може бути при дорозі зібрані гриби, і як їх правильно додому нести, чи можна нести? Так, наша пора літня, осіння, вона ще, на жаль, багата на отруєння грибами, адже є багато грибів, які маскуються під їстівні гриби. Рятують людей з отруєннями грибів лікарі-реаніматологи, інтенсивісти, але треба, звичайно, згадати це, адже харчові отруєння – це не тільки мікробні отруєння, це ще можуть бути і отруєння грибами в тому числі. Особливо дітки, які можуть не знатися на грибах, але вони їх дуже можуть приваблювати своєю красою зовнішньою, так, можуть спожити. Взагалі, симптоми отруєння грибів можуть бути
бути подібні і до симптомів харчових отруєнь інших, тобто це також можуть бути шлунково-кишкові розлади, ну, але не без того, що деякі токсини в грибах можуть викликати і ураження нервової системи, і викликати ті самі запаморочення, якісь галюцинації, судоми. Але все рівно ж на першому прояві буде блювота, нудота, різкий переймоподібний біль живота, розлади стільця, загальні такі розлади поведінки людини, втомливість, ну, тобто такі прояви інтоксикації. Звичайно, що обов'язково, чим швидше промити шлунок, якщо ви бачите якісь такі прояви чи в дитини, чи в дорослої людини, і звернутися до лікаря. Власне, ви моє запитання просто вирвали в мене з уст. Я якраз хотіла запитати, ми вже півгодини лякаємо наших глядачів, як страшно буває, коли є отруєння, а власне, що робити? І що роблять пацієнти найчастіше вдома, як лікар проконсультуєте, які міфи є, якщо є, і що роблять, а воно не є правильним. Десь там, я з дитинства це пам'ятаю, знаю, що зараз це не є в вільному продажі марганець, так, але з дитинства я пам'ятаю, коли його там мені розбавляли, я літру ледь не випивала, і я вже не знала, від чого мені погано, чи від того розчину, чи від того, що я перед тим з'їла. От, чи є якісь такі топ, що не можна робити, що варто робити в першу чергу? Дивіться, звичайно, самолікування – це не вихід. Але важливо надати першу допомогу. Якщо людині стало погано, людину нудить і є взаємозв'язок із вживанням якоїсь підозрілої їжі, то однозначно, чим швидше ви промиєте шлунок людині, тим буде краще. Чи варто промивати марганцівкою? Я думаю, що варто промивати звичайною чистою водою. І рекомендують промивати вже до чистих вод. Тобто, поки ви бачите, що виходить якісь залишки їжі, доти знову промивати, пити велику кількість рідини, якщо це доросле, то 1,5-2 літри можна. Якщо можна запхати, то тоді бажано випити велику кількість рідини. І, звичайно, добиватися, щоб ті блювотні маси були вже прозорі. Але відносно марганцівки, оскільки, якщо ви звертаєтеся до лікаря, лікар бере на аналізи певні матеріали від пацієнта, в тому числі блювотні маси, промивні води, то марганцівка все-таки вона має антибактеріальну певну дію, і вона вже трошки буде змазувати результати тих посівів. І тому для лікаря краще, якщо і є ці промивні води, то щоб вони були суто чистою водою здійснені. Розумієте, отаке промивання. Що стосується активованого вугілля, це яке, дуже, до речі, дуже активно рекламують. Так? Активоване, це взагалі, любі адсорбенти. Це може бути, ми можемо тут не називати якісь... Так, ми не маємо права називати. Так. Але будь-які адсорбенти, їх зараз є велика кількість, і взагалі фармацевтика завжди йде вперед, і нові препарати, вони всі мають все більш і більш кращу сорбційну здатність. Тобто, там, одна таблетка давнього препарату має меншу сорбційну здатність, ніж там чайна ложка більш сучасного, і краще врятує від інтоксикації любих. Чи це є інтоксикації бактеріального походження, чи не бактеріального. І тому промити шлунок і плюс адсорбенти. А далі обов'язково до лікаря, тому що можуть розвиватися деякі різні ускладнення, грізні. І тут уже бажано, щоб лікар оцінив стан хворого, адже коли йде невпинне вблювання або рясний пронос, плюс гарячка, може виникнути таке грізне ускладнення, як виснаження, як ексикоз пацієнта. І тут же, звичайно, необхідна госпіталізація і більш інтенсивна така терапія, інфузійна терапія. Я пам'ятаю з дитинства, що вам казала, не можна втрачати воду. Так, так. Так, вона називалась. Бо буде ексикоз. Ми такого розумного слова не знали, а тепер зневоднення, інше слово. Так, зневоднення. Зневоднення організму. Що стосується неінфекційних отруєнь, я знаю, що в період літа відпочинок часто супроводжується алкогольними напоями. Чи можуть вони стати причиною отруєння? І чи є тут якісь правила, можливо, з дозами, можливо, взагалі не вживати, а можливо, з абсорбентами, знаєте, так через одне, бо ну, таку нотку гумору внесу нашу розмову. З молодих років пам'ятаю такий вираз, що пив, з'їв печенька, та й отравився печеньком. Так. Це, напевно, така часто побутує фраза в студентські роки. Ну, то я їх і мала на увазі, так. Студенти – це ще окрема тема по харчуванню і, власне, про алкоголь.
Стосовно алкоголю, чесно, мало що можу порадити. Було б не виживати. Скажемо так, але я би тут, знаєте, про що згадала, що серед правил, які необхідно людям знати, щоб себе вберегти від харчових отруєнь, перше правило – це правильний вибір продуктів для споживання. Сюди входить і алкоголь. Якщо ви купуєте якісний алкоголь, і ви розумієте, що токсичність будь-якої речовини в світі залежить від його дози, то саме можна сказати про воду, про сіль, про алкоголь, про будь-що. Тобто все залежить від поміркованості вживаючого алкоголь і від якості того алкоголю. Відповідно, точно так само, якщо ви виберете якісний молочний продукт, у вас є менше ймовірності ним отруїтися. Точно так само, якщо ви виберете якісний алкоголь. Тому що найчастіше проблеми із отруєннями алкогольними все-таки виникають, коли купляють підробний, виготовлений десь в кустарних умовах, або взагалі технічний алкоголь, так? В таких випадках йдуть і отруєння, йдуть важкі ураження печінки, мозку, нирок, які грізні для життя. Ну, я зробила зовсім просто. Без алкоголю можна жити, тому я від нього 9 років тому відмовилась. Ну, від їжі відмовитись неможливо, на жаль, тому доводиться все ж таки щось їсти. У нас є глядачка, яка написала нам запитання. Частково ми його вже розглянули. Ліля питається, які помилки найчастіше допускають пацієнти у першій допомозі при отруєнні? Які ви, можливо, бачили, якщо до вас мами звертаються? Найважливіша помилка – це зволікання. Якщо вони, от найчастіше, коли найважче лікувати пацієнта із такими кишковими інфекціями чи гастроентеритами, це коли втрачений час. І коли вже дитина приходить у важкому стані за рахунок зневоднення і відповідні наслідки впливу цього зневоднення на інші органи. Це найгірше – втратити час. І тому, якщо ви бачите, що ви промили шлунок пацієнта, ну, близько родичу, скажімо так, чи це дитина, чи це ваш друг, сусід, родич. І, бо, в принципі, ці інфекції самовиліковуються, більшість із них, за короткий час. Але дітки, вони не дуже розуміють такого поняття. Тобі зле, тобі треба випити, тобі треба з'їсти цю таблеточку, тобі треба випити цей сиропчик. І вони дуже схильні до різкого зневоднення, до різкого наростаючого зневоднення. І в таких випадках, звичайно, дуже сумно, коли дитинку треба госпіталізувати і назначати масивну інфузійну терапію. Хоча, якщо б звернулися раніше, можна було б просто правильно порекомендувати правильне відпоювання і уникнути таких важких ускладнень. Тим паче, в нас вже в кожного є сімейний лікар, повинен, принаймні, бути, так, ми мали укласти декларації, шановні глядачі, і можна телефонувати до свого сімейного лікаря, який точно знає ці правила і це все порекомендує. Ну, або буде тримати на контролі. Ще я хотіла запитати про вулицю. Ми говорили про їжу на вулиці. Зараз дуже популярні літні такі тераси, на яких продається їжа, і морозиво, яке можна купити на вулиці його ж їсти, або бігти по дорозі і десь його в гарячу пору року доїдати. Чи це добре, не добре, і як нам до цього ставитися? Молочні продукти – це взагалі ті продукти, які найбільш небезпечні поруч із м'ясними, як джерело попадання в організм разом із цим морозивом, взагалі зі всіма молочними продуктами, хвороботворні бактерії можуть попасти. І, звичайно, що як зберігається цей продукт, як він готується, із якої короби, на яких тваринних фермах береться, всі ці моменти надзвичайно важливі. Навіть якщо почати із тваринних ферм, адже корова, яка має захворювання, наприклад, типу гнійного маститу, вона вже може інфікувати молоко. Якщо це пропущено, це молоко попаде далі у продаж, так, попаде на якесь харчове виробництво, на те саме, наприклад, яке виробляється морозиво. І якщо таке морозиво спожити, відповідно, може бути ризик зараження. Але і тут дуже важлива ретельність перевірки і тваринних ферм, і ретельність вибору тих молочних продуктів для виготовлення того самого морозива чи будь-яких інших
інших солодощів з молочними кремами, які ми все-таки полюбляємо. І важлива, звичайно, умова зберігання. Адже раніше я вам казала, що до 10 градусів, бажано навіть до 6 градусів, в принципі, пригнічується ріст хвороботворних бактерій у продуктах, і в молочних в тому числі. І тому, якщо морозиво реально замерзле і правильно зберігалось до цього часу, якщо ви знаєте, що в цьому магазині холодильники реально працюють круглодобово, і ви бачите, що температура на градусниках холодильнику реально відповідає тій, яка вимагається виробником для зберігання цього морозива, то ви можете не боятися купляти і їсти. Але їсти, звичайно, не зволікаючи, тому що якщо морозиво розтопилося, воно вже не холодне, в ньому миттєво починають розмножуватися хвороботворні бактерії. Мені здається, що наша саме така місія – популяризувати цю культуру, по-перше, гігієни, дотримання цих правил, про які ми говорили, а по-друге, спокійного відношення і людей до цього процесу, коли вони вивчають, що пише на етикетці, і людей, які це продають. Тому що є десь з однієї сторони, і я це переживаю, мої колеги, які кажуть, ну, купив, наприклад, прострочений продукт, а чому не читав, коли вибирав? Так. Та якось так було незручно стояти, читати, подумають, я якісь там щось придираюсь. Так? Так само і десь і продавці агресивно можуть реагувати, особливо, коли це таке морозиво, знаєте, коли набирають, ну, якого немає обгортки, і розпитуєш, а коли воно було зроблено, а де воно було зроблено. Продавці зляться, що йдіть, звідси. Не подобається, не беріть. Так, не подобається, не беріть. Ми самі відповідаємо за своє здоров'я, і відповідно, ніхто, крім нас, за нього не подбає. Я таку фразу просто чула буквально на днях, коли отак сказали, не подобається, не беріть, а клієнт все ж таки, ну от я ж хочу знати, чи воно нормальне. Продавець говорить геніальну фразу. Перед вами купило 5 людей, ніхто не жалівся. Це доказ. Прийдуть завтра, пожаліються до лікаря. Ну, а може і ні. Ну, знову ж таки, так, дуже важливо правильний вибір продуктів, тому що це є перше. Молоко, бо ви за молоко почали так говорити, я ж мене трошки насторожила, я не люблю кип'ячене молоко, але судячи з ваших слів, якщо ми купуємо його на ринку, обов'язково треба кип'яти. Обов'язково. І от це пробування, як я колись бачила з цих кришечок, це жах, це жах, просто сметанка та ложка, я не знаю, хто її облиз, оце я вважаю, що це... Катастрофа в літній період. Катастрофа в літній період. Я не хочу перекреслювати традиції, але ми всі з розумом повинні підходити до свого здоров'я і до здоров'я своїх дітей. І тим діткам, які в нас лікуються в лікарні, батькам, я завжди наголошую, бо вони кажуть, там, що можна дитинці вводити в прикорм з 6 місяців, а можна там творожок вводити. І творожок, я кажу, звідки вибирати? Ну то як звідки? Ну та ж купили творожок. Ну який творожок? Якщо цей творожок пройшов термічну обробку, то тоді так. Це ви якщо сирники зробили? Якийсь чизкейк, запіканку, сирник, якісь книдлики. У нас в наших традиціях є дуже багато творожних продуктів, тобто творог надзвичайно важливий. Або правильно приготовлений, є закваски спеціальні творожні, і в яких чітко прописано температура, як повинно прокип'ятитися перед тим молоко, до якої температури холодитися, з простерилізованою або ошпареною попередньо посудою використовувати попередньо ошпарену посуду для приготування цього творогу. І після приготування на протязі доби з'їсти, ось такий творожок можна дитині дати. Але творожок, який десь там купили в дуже гарненької бабусі на сходах на базарі, ну вибачте, це не для дитини. Або ви зробите запіканку. Тобто ви будете точно впевнені, що всі хвороботворні організми в кисломолочному продукті знищилися. Ми ще багато чого не обговорили, але наш час вже добігає до завершення. Буквально хвилина якогось побажання нашим глядачам або підсумок нашої теми. Будь ласка, ваша хвилина. Я думаю, що підсумком є те, що ми самі відповідаємо за здоров'я наше, наших дітей, наших близьких. Ми повинні дуже ретельно ставитися до вибору того, що ми їмо і що ми п'ємо. Ми сьогодні мало говорили за воду, яку ми п'ємо. Вода – це надзвичайно важливе джерело в поширенні інфекцій. І тому вода завжди має бути оброблена. Не оброблена, маю на увазі, перекип'ячена, спеціально приготовлена, дезінфікована. А скулери, які привозять? Ну, напевно, ви довіряєте фірмі, яка привозить вам цей кулер? Та мусимо, ми нікому не будемо довіряти. Цю воду спеціально обробляють, дезінфікують певними методами. Так, звичайно, що можна довіряти цим кулерам, якщо фірма, поставщик має відповідні всі сертифікати.
Що теж треба перевіряти. Що теж треба перевіряти. Тобто наше здоров'я в наших руках. І вода – це наш такий основний продукт, без якого особливо в жарку погоду. Так, без якого ми скільки трьох. В дорозі можна без їжі обійтися, але без води ми не можемо обійтися. І тому якісна вода – це надзвичайно важливо в дорозі. Дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас в гості. Так багато насичено відповіли на всі мої запитання. І це ще навіть не всі. Бажаю вам гарного вечора і тільки здорових, усмінених пацієнтів, які приходять за консультацією. Дякую вам за запрошення. Всім бажаю здоров'я. І вам, дорогі глядачі, дякую, що були сьогодні з нами. Сподіваюся, ви будете здорові, будете обирати правильні продукти. Також ми дякуємо управлінню охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради за допомогою у виготовленні нашої програми. Побачимося у наступному випуску.